5 TV-боксів до 50 баксів на листопад 2023-го. Ви скажете знову? Я вам скажу знову, бо в нас новий TV-бокс у тому самому топу, і один з них ще вилетів. А той, що залетів, це дуже-дуже крутелезний TV-бокс. І зараз ми про нього поговоримо на каналі Технозон Україна. Поїхали! Саме зараз ми на головній сторінці мого каналу, і я благаю вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А ще ми розвиваємо україномовний контент, і це дуже важливо не лише для нас, а ще й для України, для нашої незалежності. Тому, якщо ви підписались на нас, і якщо навіть ви не дивитесь, вам буде усе одно, а нам буде приємно і дозволить нам отримати розвиток. І тепер вже ми починаємо. Перед цим я вам кажу, що у опису під цим відео є посилання на телеграм-канал наш, на телеграм-чат україномовний, де ви можете оговорювати TV-бокси і все, що з ним пов'язано. І також там є огляди, а також посилання на перевірених продавців і деякі коди, якщо ви дивитесь, промокоди, якщо ви дивитесь це відео в листопаді 2023-го на розпродажі 11.11 на AliExpress. На 5-му місці Realme 4K Stick, сказав би я, але він вилетів. Нафіг, вилетів, забув. Google TV, усе те саме, що у Xiaomi Mi TV Box другої генерації, але просто у форматі стіку і без Dolby Vision, і ще й пульт не керує телевізором інфрачервоні опції. Забули, викинули, забули, все перехрестили. Нафіг. На 5-му місці в нас Tanix W2 і Tanix X4. Поясню. Tanix W2 – це один з самих найдешевших, більш-менш нормальних TV-боксів, які після перепрошивки на Slimbox прошивку отримують дуже крутелезні опції на рівні Югус, і ще й за 27 баксів ви можете це все зробити. І це чистий Android, а можете прошити на Android TV. Ми маємо тут iMlogic S905W2, який дозволяє нам декодувати 4К відео з AV1 кодеком. Ще в нас є підтримка LAN RJ45 і, звісно, двох портів USB. Це самий дешевий TV-бокс, більш-менш нормальний. Якщо ви бажаєте, ви можете купити на повноцінному iMlogic S905X4 Tanix X4 і перепрошити його на той самий Slimbox, але це вже 48 баксів, так, з підтримкою AV1, так, там теж є в нас LAN RJ45 і теж непоганий бокс. Але я вважаю, навіщо платити більше, але ці два TV-бокси, 5-те місце, я думаю, що це справедливо. На 4-му місці в нас Mikulka M2. Це новинка у топі, бо він коштував дорожче 50 баксів. Зараз він коштує 47 баксів, його можна знайти за цю ціну. І це iMlogic S905X2B. З підтримкою Dolby Audio, з підтримкою 4K HDR і HDR10+, сертифікацією Netflix. Усі різноманітні стрімінгові сервіси тут будуть теж працювати по типу Megogo, Світ і тому подобному у повному обсязі. YouTube 4K тягає, в нього є повноцінні порти USB і пульт, навіть який можна налаштувати на керування вашим телевізором через інфрачервону опцію. Тому для мене це дуже важливо. І ще один немаловажний факт – це те, що тут чистий Android TV, не Google TV з працюючим голосовим пошуком, з кастомізуємим головним екраном. Чесно, 4-те місце. 3-те місце Vontar X3 і Vontar X4, і це самі дешеві TV-бокси з 1000-мегабітним LAN. Із можливістю прошити, наприклад, цей самий Vontar X3 можна прошити на порт Югус, це чиста Югус прошивка. До того ж на нього є Slimbox, 1000-мегабітний LAN, є варіанти більше ніж 4х32, але я рекомендую 4х32 за 39 баксів. Vontar X4 він трохи дешевший, бо на нього є тільки Slimbox, на нього немає порта Югусу, але це той самий варіант, тільки з додатковим декодуванням AV1 кодеку, тож, не знаю, обирати вам iMlogic S905X3 у X3, iMlogic S905X4 у X4. Вони практично однакові TV-бокси.
дуже крутелезні. Vontar X3 це бестселер. Напишіть у коментах, хто стикався з цим боксом, той скаже, що це бестселер. Спочатку вони там щось таке випускали, але потім вони розігнали його до неймовірних висот. На другому місці в нас оригінальний Xiaomi Mi Box S другої ревізії, другої генерації, з формулою пам'яті 2х8, з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, з пультом, який керує вашим телевізором, з Bluetooth 5.2, з одним USB, це такий формат повноцінного ТВ-бокса, але на Google TV, у якому, чесно кажучи, глобальний пошук не дуже працює, а працює лише усередині додатків, і треба визивати Google Play Store за допомогою голосового пошуку, чи в нас не кастомізуємо меню, тобто не чи, та ще в нас не кастомізуємо меню, головний екран. Тобто це є, але цей TV-бокс дуже крутелезний, я його використовую постійно, він стоїть поряд з моїм PlayStation 5, і я з ним, якось так, знаєте, почав використовувати, а потім залишився, бо є підтримка того самого Dolby Atmos, DTS, звичайно, DTS-HD я так і не отримав, і HDR10+. До речі, дуже прикольно підходить до телевізорів Samsung. А на першому місці за 46 баксів ви знайдете Xiaomi Mi TV Stick 4K, і він практично такий самий, як оригінал, цей Xiaomi Mi Box S другої генерації, тільки тут повноцінний Android TV 11 з кастомізуємим головним екраном, з пультом, яким можете керувати вашим телевізором. На процесорі Logic S905Y4, дуже крутелезний TV-стік. До речі, в нас є група по стіку, можете піти туди і спробувати там знайти якісь відповіді, якщо їх немає. Головне, стік не під'єднувати через USB телевізору, бо при оновленні він просто стане цеглою. Цеглинкою, такою маленькою цеглинкою. Але дуже крутелезний стік, я його рекомендую. Усі огляди, просто щоб не було питань, щоб я зараз вам не розповідав, які там в нього теж є Dolby Vision, Dolby Atmos, до речі, повноцінний. І щоб я не розповідав далі, дивимось огляди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.